Песня у команды «Фурман дивизиона», команда АМФК и «Дерби Киев». Команда АМФК форма «Горизонт» цвета в таком составе прибыла на игру. Четвертый номер Аранко Сергей, седьмой Павлович Андрей, двенадцатый Коваленко Михаил, девятый Ковальчук Сергей, десятый Кравцов Евгений, пятый капитан команды Мальцев Николай, 69-й Сиренко Андрей, 11-й Скопич Александр, 25-й Скопич Юрий, вратарь Цвели Александр. Команда «Дерби Киев», форма красного цвета, в таком составе. Второй номер Волошенко Андрей, четвертый там Кайтан, 12-й капитан команды ККР «Шахрат», 13-й мастер Александр, 8-й Моси Маскуди, 16-й Акадова Амануэль, 3-й номер Виниченко Сергей, 6-й Парахат Какаев и вратарь Алиесов. Отже, пані та панове, розпочався у нас поєдинок між командами АМФК та Дербі Київ. І, не знаю, знову, ну, не бронза, Урбан, але поєдинок обіцяє бути досить цікавим. Шалені в плані техніки. Шалені в плані техніки гравці команда Шахрата Кикаєва, так і просто максимально емоційні. Команда, яка жорстко грає, команда, яка ніколи не здається. Аматорський молодіжний футбольний клуб Сергія Ананка. Не знаю, власне кажучи, чого тут очікувати. Ковальчук не замкнув. Ковальчук не замкнув зараз. Ну, як би кажучи, то таке, можливо, замкне в іншим часом. Отже, перейдемо безпосередньо до складів. АМФК виступає в красивій такій формі кольору, як мені сказали спеціально навчені люди Тіфані. А Дербі Київ також не менш красивій такій бордово-золотистій формі. Отже. Передача Дербі Київ, удар! І кутовий. Склад команди МФК. Граючий тренер Сергій Ананко, Андрій Бабіч, номер 7, Михайло Коваленко, номер 12, Сергій Ковальчук, номер 9, Євген Кравцов, номер 10, Микола Мацюк, номер 5, Андрій Сіренко, номер 69, Юрій Скопіч, номер 25 та голкіпер Олександр Цвілій. А от для МФК. Склад команди Дербі Київ. Андрій Волшенко, номер 2. Хайтам Іда, номер 4, Шохрат Какаєв, номер 12, Олександр Майстер, номер 13, Максуді Моссі, номер 8, Емануель Окадува, номер 16, Сергій Винниченко, номер 3, Парахат Какаєв, номер 6 та Алі Есам, голкіпер команди. Скопіч удар з льоту повз ворота. По складам команд. У Дербі Київ сьогодні я бачу 4, тобто у них є 2 повні четвірки, тобто всього 9 людей. А МФК, як завжди, величезний склад, але сьогодні всього лише 5, якось слабенько для МФК. Не так, як завжди. Коваленко, Ананко. Ананко набирає швидкість, Ананко. І фол. Фол. Скопіч. Скопіч. Ананко. Перший командний фол. Скопіч. Ананко. Ананко пробиває там рикошет від скот і кутовий для АМФК. Знову кутовий. П'ятою на Ананка. В доти Ковальчук м'яч видряпав. Тут Юрій Скопич. Скопич. Скопич і Коваленко. Там Ковальчук тут. І назад. Назад відходить собі потихеньку у нас МФК. І хай там Ідан. Радача. Скопіч видряпав, Скопіч на Ковальчука, Ковальчук, Ковальчук на Скопіча, Скопіч віддавав на Ковальчука. Але тут було
Коваленко. Зіткнення Ананко. Коваленко ширше. Знову Коваленко. Коваленко. Скопіч. Копіч. Цвілій. Цвілій. Передача на Ананко. Ананко високий, але Шахрат Каркаєв прочитав і перестрибнув. Ковальчук. Ні, не вдалося йому відіграти. Лошенко майстер. Майстер м'яч за меж футбольного поля випустив. Цвілій. Ананко. Ананко. Скопіч. Кравцов. Кравцов ширше. Скопіч. Знову Кравцов. Кравцов. Мацюк забиває! Забиває Микола Мацюк і відразу взривається у нас лавка запасних МФК. Капітан відкриває рахунок у цьому поєдинку. 1-0 виходить перед МФК. На шестій минуті матча Миколай Мацюк відкриває счет 1-0 впереди колектив МФК. Хай там Ідан. Мацюк. Мацюк. Мацюк на Кравцова. Кравцов. Отже, пані та панове, що вам, в принципі, сказати? Давайте я вам, напевно, що... Напевно, що оголошу, як там. Зараз ці команди йдуть, наприклад, в тому самому, ну, в своїх лігах, в своїй лізі, так, в турнірній таблиці. Отже, одну хвилинку можете зайти, це вся, вся в нас вся інформація є в нашому телеграм-каналі, даний момент опубліковано. Ви туди залітайте почаще, там у нас головний на цим телеграм-каналі, ну, як, нема там головних, там у нас, як правило, троє людей відповідальні. Так от, і опублікував наш місцевий тут тренер однієї команди, яка займається мазями, опублікував турнірні таблиці за всі дивізіони. Взагалі ми в Телеграмі публікуємо всю таку інформацію, там результати поєдинків, іноді ще якісь новини. Ну, коротше, все дублюється, як правило, в Телеграмі, іноді там можна знайти навіть те, чого немає в Інстаграмі чи Фейсбуці. Тому, будь ласка, залітайте, підписуйтесь, будемо раді вас на всіх бачити. Мацюк. Кравцов. Так от. Це у нас дивізіон Урбан. І це дербі Київ проти МФК. Дербі Київ у нас йде на 8-й позиції. А зразу за ними йде МФК. МФК йде на 9-й. Дербі Київ на 8-й. Так. Різниця між ними 5 балів залікових. І я думаю, що МФК треба буде... Хай там Ідан. Передача назад. Кравцов. Треба буде, ну, якщо вони виграють, тобто вони скоротять фестивальний до свого прямого конкурента на 2 залікових бали. Тому зустріч, я думаю, в принципі. Принципово, перепрошую за тавтологію. Скопич. Скопич. І аут для МФК. Зіткнення Мануеля Кудава ширше. Мануеля Кудава. Ще ширше. Максуді Мосі. Мосі розвернувся, прийшов Бабіча. Мосі пробив, але не зміг. Не зміг забити. Готовий для дербі Києва удар від Волошенка. Еммануель Окадува. Окадува. І це фол. Фол зі сторони МФК. Перший командний фол МФК. А МФК перший командний фол.
І другий командний фол для дербіків. Другий командний фол дербіків. Емануеля Кадуга. Передача Максу Юмосі проти Бабіч. Перепрошую, Кравченко намагався віддати на Скопича. Кравченко! Поперечка! І треба повертатися, МФК. У нас вихід 3 в 3, але і аут. Ковальчук! Ковальчук забиває головою. 2-0 стає рахунок. А це непоганий був гол, скажу я вам. Передача. Максу Димоссі. Максу Димоссі простріли паралельно з воротами проходить цей м'яч. Закиди вперед на Коваленка, занадто сильна передача від Олександра Цвілія. Ширше. Коваленко. Передача. МФК. Закидив вперед на Максу Димоссі. Дістав Бабіч. Бабіч дістав м'яч Коваленко на Скопіча. Скопіч в один дотик, занадто сильно. Неправильно вели аут. Неправильно вели аут зараз дербі Київ. Передача. Емануеля Кадува. Тотхен Туан. Туан м'яч зупинив. Ковальчук. І аут. Аут для МФК. Бабіч. На Скопіча. Андрій Бабіч біля м'яча. Юрій Скопіч. Скопіч на Ковальчука. Ковальчук і незрозуміло одно. Простріл. Ну, вище воріт. Тайм-аут бере дербі Київ. Минутний перерив для команди дербі Київ. Тамідан. Майстер. І фол. Зі сторони МФК. Другої команди фол МФК. 12 хвилин уже пройшло. Дан Хайтам пробиває.
Ковальчук. Ковальчук м'яч видряпав. Редача ширше. Ковальчук. Передача назад. Хай там Ідеан. Волошенко. Коваленко на Скопіч. Скопіч. Ну, на Коваленка. І тут Ананко. Ананко. І дає ширше. Знову Ананко. Передача. Ковальчук. Ковальчук зіткнення. Хай там Ідеан. Ідеан. І Волошин забиває. Волошин забиває. Рахунок стає 2-1 і повертається інтрига у наш матч. Ананко. Ананко ширше. Скопіч. Скопіч. Коноваленко. Коваленко, перепрошую. Ананко. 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 Коваленко. Коваленко, передача на Ковальчука. Ковальчук. Ковальчук пробиває. І кутовий. Боротьба. Ковальчук. Ковальчук. Останній зіграв, але не максимально надійно. Передача Шохратка. Каєв не забиває. Кравцов. Кравцов з м'ячем. Кравцов. Припідняв на Коваленка. Той трошки не туди скинув. Майстер пробив її на місці. На місці Цвілі. Ананко. Кравцов. Кравцов. Кравцов, передача ширше. Скопіч. Скопіч. На Ананка. Ананко. Кравцов. Ширше. Ананко. І треба ж забити. І аут для МФК. Цвілій. Ширше. Коваленко. Скопіч. Скопіч і Кравцов не пішов на цю передачу. Ананко. Скопіч. Кравцов. М'яч втратив. І удар від дворі. Ананко. Передача на Кравцова. Кравцов. Знову Ананко. Знову Кравцов. Аут для МФК. Кравцов. Ананко. І знову аут. Кравцов, передача назад. Скопіч. Скопіч, 3 хвилини залишається до завершення першого тайму. Скопіч м'яч припідняв. Судді Мосі, хай там під удар. Повз ворота. Ананко. Ананко. Кравцов. На Скопіча. Скопіч. Цвілій. Цвілій на Кравцова. Кравцов.
Кравцов видряпав. Ой, перепрошую, не Кравцова. Олександр Майстер видряпав цей м'яч. Ананко. Ананко на Кравцова. Удар! Стійка і повз ворота. І тайм-аут бере МФК. Тайм-аут бере команда МФК. Ананко. Ананко ширше. Бабіч. Бабіч м'яч випустив. Дві хвилини залишається до завершення першого тайму. Хай там. Еммануель Окадува. Окадува. Передача ширше на Хайтама. Хайтам і Дан. І Дан. І аут. Для дербіків. Хайтам і Дан. Передача ще ширше. Еммануель Окадува. Повз ворота. Кутовий. Для дербі Київ. Максу Дімосі пішов в обіграш. І тут Ананко його корпусом відштовхав. І на Мацюка. Мацюк. Мацюк і Мацюк. Не точна передача. Максу Дімосі. Обіграв Мацюка. Мосі. Ну тут уже Мацюк вимушений був відпрацювати. Цвілій. Едан Хайтам. Мацюк зупинив. Назад. Ананко. Мацюк. Мацюк. Мацюк так і зберіг. При допомозі Бога і такої-то матері так і зберіг м'яч. Залишається у нас 1:10. Одна хвилина 10 секунд. Скопіч. Скопіч ширше. Мацюк. Скопіч. Еммануель Окадува. Максу Дімосі. Падіння. І це фол зі сторони Бабіча. Третій командний фол МФК. Удар повз ворота. Цвілій. Цвілій викидує м'яч на Ананка і Ідам Хайтам головою цей м'яч на кутовий перевід. Цвілій. Цвілій, передача Ананко. І, пані та панове, завершується у нас перший тайм зустрічі між командами АМФК та Дербі Київ з рахунком 2-1 попереду АМФК. Сіренко. Передача на Кравцова не прийшла. Сіренко. Прийшла передача на Олександра Майстер. Майстер на Какаєва! І немає голу! Оце пощастило зараз МФК. Максу Дімосі. Какаєв.
Какаев назад. Радача. Боротьба Мосси. Майстер пробиває повз ворота. Скопіч. Сюренко. Сюренко Кравцов на Скопіча. Скопіч. Скопіч на Кравцова. Кравцов незграбно прийняв свій м'яч. Какаєв. Какаєв іде вперед. Передача. Максу Ді Моссі. Цвілій в падінні. Скопіч. Скопіч іде вперед. Скопіч. Скопіч ширше на Кравцова. Кравцов. Розстріл. Сіренко. Падіння. Падіння. І це перший командний фол для Дербі Києва у другому таймі. Скопіч. На Сіренка. Знову Скопіч. Скопіч. Удар, і це гол! Кравцов забиває гол і робить рахунок 3-1. Ось так, 3-1 МФК віддаляється від Дербі Київ. Ідан Хайтам. Айдан Хайтам. Шохрат Какаєв. Радача. Знову Какаєв. Айдан Хайтам. Какаєв. Какаєв передача. Хайтам Ідан. Хайтам Ідан. Хайтам Ідан. Юрій Скопіч. Передача Шуша Ковальчук. Ковальчук на Коваленка. Ковальчук! Не дістався до передачі Сергію в цьому моменті. Какаєв. Какаєв передача. Хайтам Ідан. Какаєв. Ширше. Какаєв. Какаєв передача. І повз ворота проходиться. Ну це не удар був, я думаю, передача все-таки, так? Але повз ворота. Нананко з'явився Бабіч. Нананка, Нананко встиг. Але його пресингують, а Нананко м'яч виніс. Ковальчук! Оце по нозі. Антон! Серега, ты я.
Дерби Киев второй командный фол, и на 26-й минуте встречи Али Эсан получает красную карточку. Уже, пані Топанова, неприємний такий тут інцидент зараз стався. Ананко на Кравцова, Кравцов забити не зміг. Так от чомусь тут інциденту врізалися просто зі страшною силою, страшним ударом. Нам там вже звуки хруста почулися. Голкіпер команди Дербі Київ. Алія сам. Та... Та нападаючий АМФК Сергій Ковальчук. І якщо Ковальчук фактично обмежився такими більш-менш легкими травмами, тобто просто получив по нозі, так, пробив Ананко і аут. Якщо обмежився, власне, ну, легкими травмами, тобто просто, очевидно, там ушибом якимось, так, ну, слава Богу, так, що нічого серйозного. Алі Асаму пощастило набагато менше. Там біля нього зараз працює наш медик. І будемо сподіватися, що в нього просто, не знаю, максимально сильний ушиб, бо він прям, ну, не знаю, ну, неприємно дуже. Передача ширше. Передача. І аут для дербіків. Дача і Кравцов. Кравцов на Ананка. К...
Кравцов не зміг пробити у цій ситуації. Кравцов, Ананко, Ананко пробив рикошет і хай там. Майстер, Коваленко, Коваленко на Кравцова, Кравцов, Ананко сів зав'язати шнурки. Не зміг забити Сергій, такі здавалося б ситуації. Кравцов і... А й там Мідан. Ну, зараз можуть, в принципі, 5 польових спробувати покатати, власне кажучи, команди. Тим паче, що... Боротьба, і зараз не зміг забити Коваленко. І контрвипад може бути. 3-2, вихід повертається Кравцов. Редача. Пробили небезпечно. Редача Шише, Какаєв. Какаєв ще ширше. Максу Дімосі, п'ятою, не туди, Мацюк. Мацюк, передача Коваленко, Коваленко на Мацюка, Микола Мацюк. Мацюк трошки не туди. Не туди ввів. Передача ширше, Максу Дімосі, передача Волошенко. Волошенко ще раз, тут Коваленко, Коваленко на Ананка. І Ананко знову сісти, сів зав'язати собі шнурочки. Радача ширше. Аут. Сюренко. Сюренко пробив. Майстер, Олександр Майстер з м'ячем, і аут. Сіренко, Какаєв, Какаєв на замасі. Редача, Мосі, є майстер, майстер пробив з лівої на місці Цвілій. І Цвілій вибиває цей м'яч. Ширше. Волошенко. Волошенко передача. Тут Ананко головою в руки Цвілію. Мацюк. Мацюк назад на Ананко. Ананко. Сіренко. Сіренко вище воріт. Волошенко передача. Сіренко. Ананко. Ананко. Бабіч. І аут для дербіків. Передача й не точно. Удар від воріт. Скопіч. Удар від воріт для дербіків. Боротьба. Зараз може бути небезпечно. Ні, вирішив все-таки віддати назад. Удар просто в руки Цвілію. Передача.
і без фолу. Ананко. Передача Шишина. Скопіч пішов ширше. Скопіч. Праворуч є Сіренко. Скопіч вирішив пробити. Чи це не все-таки була передача на іншого Скопіча набрати. Ананко. Ананко на дальню. Не вдалося забити. Тепер зараз уже Дербіків набирає швидкості. Скопіч. Сіренко. Повільно пішов на м'яч Андрій Сіренко. Треба було пришвидшуватися. Волошенко з м'ячем. Волошенко передача. Максу Дімосі. Тайм-аут бере АМФК. Ковальчук. Назад. Скопіч. Знову Ковальчук. Ковальчук на Коваленка. Кутовий. І аут для Дербі Київ. Ширше. Волошенко. Волошенко. Передача нема. І Скопіч штовхнув плечем. І зе фол. Максу Дімосі. Удар. І заблокували Сенка цей удар, там Юрій Скопіч виставив ногу. Ковальчук. Влучили в стінку. Ковальчук втратив м'яч Максу Дімосі і Бабіч видряпав. 5 хвилин у нас залишається до завершення цього поєдинку. Максу Дімосі! Цвілій на місці. Цвілій вкидає вперед на Андрія Бабіча. Бабіч. Юрій Скопіч. Скопіч праворуч є Коваленко. Коваленка передача. Скопіч. Боротьба. І Скопіч сфолив. Третій командний фол АМФК. І на 26-й минуті в третій Юрій Скопіч получає жовтою карточку. Максу Дімосі. Праворуч Олександр Майстер. Ще праворуч. Передача. Ковальчук м'яч видряпав. Коваленко! 4-1 рахунок!
Учитывая преимущество своей команды, еще становится 4-1 в пользу команды МФК. Коваленко на Ковальчука, Ковальчук на Коваленка, на Ковальчука! Непогана вийшла комбінація, проте от забити не вдалося. Передача Шише. Бабіч. Бабіч. Бабіч, передача. Майстер. Волошенко. Передача Шише. Михайло Коваленко. Коваленко. На Ковальчука. Ковальчук. Боротьба. І хай там Ідан. Ідан. Бабіч. Пахрат по... Какаєв. Свілій. Свілій забиває п'ятий м'яч. Свілій забиває п'ятий м'яч. І, власне кажучи, 5-1. Я думаю, всім уже все ясно, так? 5-1 в пользу команди МФК. Дві хвилини в нас залишається до завершення цього поєдинку. Кравцов не забив. Кутовий для МФК. Ананковий ще варіт. Високий пресинг зі сторони МФК. Кравцов. Ну, Какаєв може його легко качнути, тому Кравцову треба бути обережнішим. А для МФК Ананко. Кравцов. Кравцов. Андрій Сіренко. Сіренко на Ананко. Сіренко. Максуді Мосі набирає швидкість. Мосі. На Сіренко упав. Ананко. Ананко зіткнення. Ананко. Ананко м'яч видряпав, пробив і не зміг забити. І тут фол. Відкладений фол. Це третій командний фол для Дербі Київ. А кожен фол Дербі Київ – це третій командний фол для Дербі Київ. Команда Дербі Київ, 4 командних нарушення. Сіренко. Повз ворота. Ну, це було дуже, дуже оптимістично зі сторони Сіренка думати, що з такого. Це він заб'є Скопіч. Єдан хай там. Какаєв. Какаєв ширше. Може бути передача. Боротьба. Сіренко. Кравцов. Кравцов не зміг забити. Кравцов не зміг забити. І, пані та панове, завершується у нас зустріч. Зустріч між командами АМФК та Дербі Київ з рахунком 5-1 перемагає АМФК. Пані та панове, Микола Мацюк, капітан команди МФК. Ну,
Опишіть гру, чим задоволені, чим не задоволені. В первую очередь хотелось бы поздравить тренера с прошедшим днем рождения. Мы обещали ему победу в честь сегодня рождения. Мы, по-моему, подарок ему сполна сегодня подготовили. Очень довольны. Получилось забивать голы, а не получилось, тоже, наверное, на тренировке будем разбирать. Были ошибки, очень много. В принципе, на 60-70% я думаю, мы выполнили то, что сегодня именно планировали. Также хочу пожелать здоровья, наверное, воротнику команды Дерби. Пусть поправляется, выздоравливает. Ну и соперник был сильный, хороший. До речи, у Кольчука після того зіткнення все в порядку? Да, как видите, вышел, еще смог передачу Данілю. Ну там у вас досить непогані такі комбінації проходили, мені сподобалось. В любому випадку, я вас вітаю з перемогою. Побільше таких ігор, як завжди, багато емоцій з вашої сторони, багато вболівальників, побільше таких. Спасибо. Дякую, удачі.